Після вистави очима Славка Беркути. Останній вирішальний бій я тоді виграв із рахунком 4-5. Сила вся як пропала, кожен мускул був натомлений. Мене всі вітали, а я чим швидше роздягався, хотів утекти в душову, бо було вже зовсім пізно. Я так поспішав, що навіть не встиг зрадіти з того, що поїду на змагання до Харкова. Відпочивай, післязавтра можеш прийти тільки подивитися на тренування, сказав Андрій Степанович. Ти в добрій формі. Беркута тільки май на увазі, нерви треба тримати, як поводи коня, бо можна зірватися. Ну, відпочивай, потім ще поговоримо. Андрій Степанович, мабуть, помітив, що я весь час позираю на годинник. Годинник у нас великий, стрілки видно здалеку. Андрій Степанович відпустив мене, але хлопці нічого не розуміли. Вони весь час говорили, давали поради, тільки даремно все це було. Я ані слова з їхніх порад не затямив. Швиденько вмився в душовій і так хвилювався, натягаючи сорочку, що навіть забув її вивернути. Коли я був малий, мама жартувала, не вивернеш сорочку, будеш того дня битий. Жарти жартами, а перед прикидкою я повірив би в прикмету. Тепер ні, а перед прикидкою або перед змаганням стаєш забобоним. Аж потім смішно, боїшся, аби які дороги не перебіг. Сорочку я таки вивернув, позапихав усе в бандуру. Це ми так називаємо великий брезентовий футляр, куди складаємо все спортивне знаряддя і шпагу. і зайцем вискочив на вулицю. Трамвай довіз мене до центру, коли годинник показував пів на одинадцяту. Бандура заважала страшенно, і я вже знав, що не встигну, запізнюся, і все-таки чомусь біг, ніби від того, чи добіжу, чи ні, залежало щось дуже важливе. Далі все діялось, як у театрі пантоміми. Там слів не треба, там усе ясно і без слів. Жесті вистачить, щоб зрозуміти все. Добігши до театру, я побачив, що з тих великих бічних дверей, звідки, звичайно, виходять артисти. Вийшла на вулицю Лілі з мамою і батьком. Із високим хлопцем я його впізнав одразу. Це був Юлько. Лілі щось говорила, я не чув, а тільки бачив, як вона розводила руками, спинялася, щомиті, вони йшли й далі всі разом, і Юлько слухав, що говорила Лілі. Він схилявся трохи, щоб краще почути її слова. Може, треба було побігти за ними, пояснити, чому я не міг прийти на виставу, і запитати Лілі, як вдалася роль, і похвалитися навіть що поїду на змагання до Харкова. Але я не побіг за ними слідом, а стояв і дивився, як вони віддаляються. І раптом відчув, що страшенно втомлений, ще більше ніж у спортзалі. М'язи не напиналися струнами, було так, ніби я ці лісінькі день пролежав на сонці. Захотілося пити, і я вже не знав, що краще виграти бій і поїхати до Харкова, чи подивитися, як Ліліти Слюк танцює на великій театральній сцені. Звичайно, Лілі тепер образиться. Увесь клас прийшов, один Славко Беркута не з'явився, Мов би йому не цікаво. Бігти за ними тепер уже зовсім не було сенсу. Надто далеко вони відійшли. Та ще і Юлько там буде потім щось говорити. Треба було наступного дня пояснити Лілі, чому я запізнився. Треба було, звичайно, але як я мав це зробити. Як би хоч Лілі сама запитала, якось би пояснив. А вона не питала. Я навіть думав може, лілі і не помітила, що я не дивився виставу. Нащо ж тоді ні сіла не впала вискакувати? Вибач мені лілі. І все ж краще було сказати, бо скільки бачу відтоді лілі, стільки й відчуваю, ось зараз або почервонію, або відвернуся. Вона посміхається і жартує, і їй хоч би що, їй справді, мабуть, зовсім байдуже, а мені весь час, так ніби я страшенно винен, наче я брехун. Погано все таки вийшло увесь час тепер думаю про цю історію. Уявляю, як Лілі виходить на сцену. У класі про це всі потім говорили. Мені здається, що вона була схожа на фею, яка колись приснилася мені давно-давно. Уся -давно. в білому, висока і чорне волосся на плечах. У лілі волосся світле, тільки очі чорні. Є така пісенька, чорні очка, як терен. Але мені здається, що коли Лілі виходила на сцену, то булася в білому і з чорним волоссям. Я знаю, що це не так. А от привиджується добре, що скоро поїдемо до Харкова. Там ніколи буде про дурниці думати, хоч би вже швидше до Харкова. Здається, ми літаком полетимо. Чудово, якщо літаком. Дискусія за партою. Привіт чемпіону! Кубок твій. Сьомий Б вірив у спортивну зірку Славка Беркути. Сьомий Б вважав, що має право на зустріч із переможцем. Але клас спіткало розчарування. Кубка не було. Команда виступила добре. Львівські спажисти зайняли друге місце, і в командник Беркута не програв жодного бою. Зате в особистих змаганнях завоював тільки четверте місце. Андрій Степанович не дорікав, тільки хлопці махнули рукою. Ну от, а ми на тебе надіялися. Ех ти. Давай проаналізуємо, сказав Андрій Степанович, що вийшло. Поки було напруження волі, ти весь зібрався, вивчав суперника і вигравав. Коли тобі раптом здалося, ніби успіх забезпечений і без боротьби, ти розм'як і розслабився, твою слабкість миттю відчули, і ось маєш замість першого чи другого тільки четверте місце. Славко розумів свою помилку. Так, правильно все запримітив Андрій Степанович, бо з найсильнішими спортсменами виграв блискуче, а тим, хто був десь у кінці і навіть не сподівався виграшу та ще й у Беркути, тим Славко ганебно програв. Він подумав: ну що з ними битися? Не бій, а так розминка. Та коли раптом отямився, було вже пізно. Рахунку виправити не міг, а пізніше настрій зіпсувався зовсім. Він скис, розвеза, от розвеза, скис і програв ще двічі.